В епіцентрі жаху війни. У день, коли окупанти заговорили про оточення Бахмуту, наша знімальна група заїхала до міста. Цей матеріал спростовує будь-які закиди ворога. Запеклі бої у Бахмуті та довкола нього тривають. Українські воїни продовжують героїчно боронити кожен квартал міста, який перебуває під їхнім контролем. Кілька днів тому Євгенія Китаєва була у Бахмуті вночі. Цього разу вдалося відвідати місто і її захисників холодноярівців удень. Дорога життя. Так військові, які б'ються за Бахмут, називають проміжок траси, який веде до міста. Окупанти докладають багато зусиль, аби взяти трасу під власний контроль і зламати логістику українських оборонців. Дорогу постійно обстрілює ворожа артилерія. Головне двигатися, не останавливатися. Чого? Тому що по стоячій мішені попасть легше. Ми їдемо на броньовику, ніяка інша автомобільна техніка цією дорогою не їздить. Розбите і палаюче місто попереду. Водій додає швидкості. У нас була недавно ситуація, коли нас рисували, іменно стріляли по нам. І путем переменного характера движения автомобиля мы избежали попадания по нам. Осколки только по машине сыпались и все. Руйнування у місті збивають із пантелику. Картинка, яку бачиш, переносить тебе у фільм про постапокаліпсис. Але нині це тут, у Бахмуті. Бахмут вдень виглядає набагато страшніше, жахливіше, тому що вдень можна побачити всі ці руйнування. Обстріли не припиняються, ми чуємо виходи, свист, розриви, стрілянину і стрілецької зброї. Тобто працює все наявне озброєння, яке є і у наших військових, і у ворога. Тактика окупантів проста – розбити кожну будівлю, за яку могли б зачепитися українські захисники. Це означає повністю зруйнувати все. У Бахмуті немає жодного безпечного місця. Цивільна інфраструктура вже давно повністю зруйнована. Ось, будь ласка, ще одна квартира. Те, що від неї залишилося. Ванна повна кирпичів. Якось так. Бахмут зараз найгарячіша точка на фронті. Дуже щільно супротивник веде вогонь з артилерії, ракетами. Стрілецькі бої тривають постійно. Пересуватися містом складно. Прикриттям слугують стіни недоруйнованих будинків. Тиск окупантів на такому невеликому шматку фронту надзвичайно величезний. Росіяни вже давно задіюють у боях за Бахмут не лише вагнерівців, а й кадрових військових. Через величезну навалу живої сили ворогу часом вдається просунутися на якісь десятки метрів. Утім, закріпитись окупантам важко, тож контроль над вулицями, ба навіть будинками переходить із рук в руки. Постійні обстріли з різних СЗО, САУшек. Постійно обстрілюють. По будинкам самі бачили. Беруть вони числом особового складу свого м'яса, так званого, і потихеньку продавлюють. Росія втрачає величезні сили своєї піхоти за мізерні завоювання. На відміну від українських сил, які мають високу мотивацію боротися за свою країну, росіянам бракує лідерства і волі. Та й просуватися ворогу надто складно. І бійці пояснюють, чому. Зараз фронт в Бахмуті дуже звузився. Тому насиченість військ, як їхніх, так і наших, стала в рази більше. При таких условіях просуватися стало їм важче, тому що кожен сантиметр нашої землі захищає
чоловік. Наш чоловік. Уже кілька місяців місто залишається епіцентром бойових дій. Експерти й аналітики бої тут називають найкривавішою битвою піхоти. Українських піхотинців прикриває артилерія і танки. Екіпаж танкістів-холодноярівців, з якими знайомимося у місті, виконує і інші задачі. Наприклад, витягнути техніку. Були випадки, коли заптурили нашу беху, вона не згоріла, і потрібно було поїхати на участок, який прострілили септором, витягнути її. Працюють хлопці на трофейних танках. Їх здобули у бою ще рік тому на Сумщині. Тепер ці панцерники нищать ворога у Бахмуті. Цього року Федерація відмінила свій танковий біатлон. Звісно, говорять про те, що це з огляду безпеки. Але насправді ми знаємо, що вони просто дуже багато втратили своєї техніки, танків тут у війні з Україною. І дуже багато їхніх бойових машин було затрофейне нашими військами. От, власне, оцей Т-80 теж трофейний. Фронт, як і всі українці, очікують рішення про контрнаступ. Та коли він буде, знають хіба що кілька людей в країні. Про контрнаступ знає тільки дядя Валєра. Більше про контрнаступ не знає ніхто. Треба відвоювати наші території. Навіть якщо контрнаступ буде не на Бахмутському направленні, а там на Запоріжжі або на Херсонському, то нам стане трішечки легше. Тому що тим кацапам прийдеться двигатись. Одні під землю, а другі мішок. А як? Ви що, не знаєте, як вони рухаються? Та поки що Бахмут продовжує героїчно оборонятися, витримуючи штурми, нальоти ворожої авіації і нескінченні артилерійські обстріли. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал. Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також із гостинцями для ЗСУ. І усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Також щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач «П'ятого за кордоном» чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Головна мета росіян, які не припиняють штурм Бахмуту, це змусити українські сили обороняти, задіяти стратегічний резерв і тим самим ослабити себе напередодні планованого контрнаступу. Про це заявив Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» у щотижневій програмі «Машовець Холодна» на 5 каналі. Використання саме там резервів значних за обсягами не вважається доцільним. Власне, цього й добивається противник, щоб ми використали свої резерви в боях за Бахмут, втягнулись в важкі зустрічні бої і, по суті, зірвали можливий наш контрнаступ. Повну версію програми «Холодна Машовець» дивіться на Ютубі 5 каналу. Завершити цю війну можна виключно одним шляхом – поверненням кордонів у будь-якій формі, але кордонів наших зразка 91-го року. Про це заявив керівник Головного управління розвідки. В інтерв'ю РБК «Україна» Кирило Буданов наголосив, Україна ніколи не піде на те, щоб віддати якусь частину території. Про деокупацію Криму, бавовну на 24 лютого у Москві, яку буцімто планувало ГУР, та переполох гауляйтерів у тимчасово окупованому Криму через атаку дронів. Хроніка 425-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Українська розвідка могла розробляти план ударів по Москві на 24 лютого цього року, до річниці повномасштабного вторгнення Путіна. Однак через імовірне втручання Вашингтона такі плани довелося змінити. Про це пише видання «Вашингтон-Пост» із посиланням на таємну доповідь Американського агентства національної безпеки, яка є частиною злитих у мережу документів Пентагону. Генерал-майор Кирило Буданов доручив одному зі своїх офіцерів підготуватися до масових ударів 24 лютого усім, що є в розпорядженні ГУР. Офіційні особи навіть міркували про удар морського базування з використанням тротилу в чорноморському портовому місті Новоросійськ. Багато в чому символічну операцію, яка тим не менше продемонструє здатність України завдавати ударів глибоко всередині ворожої території. Дивною медіасенсацією назвали публікацію у «Вашингтон-Пост»
блокпост на Банковій. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк відреагував у Твіттер. Каже, така одноразова акція не змінила би хід війни. Натомість подібні статті можуть завадити постачанню зброї до України від західних партнерів. Одразу одне просте питання. А навіщо нам потрібно було б це робити? Щоб що? Яку задачу вирішила б така одноразова акція? Змінила хід війни? Змусила б росіян тікати? Скасувала б потребу у зброї? Так от, такі публікації з обов'язковим посиланням на анонімні джерела виконують лише одну катастрофічну функцію – формують суспільну думку в західних столицях, ніби Україна є нерозумною, інфантильною та імпульсивною країною, якій дорослим людям небезпечно довіряти серйозну зброю. Ми підходимо до війни із залізною математичною логікою. Нам потрібні далекобійні ракети для знищення російської логістики на окупованих територіях та різні види авіації для захисту неба і знищення російських фортифікаційних споруд. Це є головними складовими успішних контрнаступальних операцій та мінімізації втрат. У ГУР таку інформацію медіа про планову бавовну на території ворога поки що не коментували. Натомість, щодо тимчасово окупованої української території, а саме Криму, керівник розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю РБК «Україна» розповів, Україна неодмінно поверне півострів. А реакція військово-політичного керівництва Росії на входження нашого війська до Криму може бути, цитата, болісною, але терпимою. Російська пропаганда може це показати як вимушений крок. А ще Буданов заявив, наша країна підходить до знакової битви для новітньої історії України і розповів, що, на його думку, вважатиметься кінцем війни. Якщо Крим буде останнім забрано, це фінал. Якщо буде Крим першим забраний, а Донбас ще не забраний до того часу, то це не фінал. Завершити цю війну можна виключно одним шляхом. Це поверненням кордонів в будь-якій формі, але кордонів наших зразка 91-го року. Неможливо закінчити вже, це просто нереально. Ніхто не зможе, хто б не захотів, неможливо завершити цю війну без вирішення територіальних проблем. А Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території. Все досить просто тут. Для нас цього року це досяжне завдання, вихід на кордони 91-го року? Так, цілком. І доки українська розвідка публічно лише говорить про входження до Криму, окупанти на вкраденому півострові вже забули про відчуття безпеки. Надводні безпілотники атакували Севастополь. Про це вранці понеділка заявила окупаційна влада Криму. А згодом на українську атаку поскаржилися у ворожому так званому Міноборони. Около 3 часов 30 минут по московскому времени киевским режимом была предпринята попытка атаковать пункт базирования Черноморского флота. Потерь нет. Вночі відбулися 2 потужних вибухи в Севастополі. Зафіксовано буквально по секундах. В районі військових частин близько Нахимовського училища і біля Стрілецької бухти. Все це було дуже успішно і все місце прокинулося. Сезон бавовни у Криму лише розпочинається. Сили оборони Півдня попередили про гаряче літо для рашистів на тимчасово окупованому півострові. Можемо констатувати, що сезон бавовни квітне, як і сама бавовна. Ми попереджали і обіцяли, що так і буде. Вони вже нарили там достатньо грядок для того, щоб бавовна була рясною. Тому, якщо вони риють, ми засіваємо. Не лише з окупованого Криму, а й з Мелітополя на Запоріжжі ворог зробив свій логістичний та адміністративний центр. Тож логічно, що благодатний вогонь у вигляді бавовни сходить і на тамтешні осередки рашистів. Завдяки цьому електричної тяги з Мелітополя до Криму вже не існує. Це результат майже щотижневих вибухів у місцевому депо, зазначив в етері 5-го каналу міський голова Іван Федоров. Тепер росіяни вимушені перевозити свої боєприпаси тепловозами. А ще мер окупованого міста розповів, як росіяни масово намагаються виїхати з тимчасово окупованого Криму до Московії через Мелітополь. І гауляйтер Аксьонов, і гауляйтер Балицький звернулися до ФСБ, щоб збільшити кількість пунктів пропуску. Вони сьогодні роздають анкети і в Енергодарі, і з гучномовчастями їдуть по Токмаку і Молочанську, і попереджають про те, що краще евакуюватись з
цих прифронтових територій. І також мешканці Бердянську говорять про те, що більшість військових виїхала наразі з тимчасово окупованого Бердянську і переїхали ближче до лінії фронту безпосередньо. Тож готуються обороняти нашу територію, на жаль. Але зрештою на рашистів чекає єдиний варіант – стати поповненням щоденної статистики для Генштабу. На російсько-українській війні від початку повномасштабного вторгнення вже загинули понад 187 тисяч росіян. Лише за останню добу, за даними Генштабу, ліквідовано ще 660 загарбників, а також 8 танків, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 11 безпілотників, 23 одиниці автотехніки. Бої за український Бахмут тривають у сухопутних військах. Ситуацію називають контрольованою, але зазначають, ворог не полишає мету оточити Бахмут і використовує для цього всі можливі сили та засоби аж до тотальної руйнації міста. Наші бійці не лише обороняються, а й активно контратакують. А це, каже командувач східного угруповання військ Олександр Сирський, дає можливість упродовж кількох місяців стримувати наступ Росії, не збільшувати фронт на цьому напрямку, знищувати його найкращі підрозділи. Противник, який нас штурмує, він тут нормально підготовлений. Противника не потрібно недооцінювати. Бахмут можна буде відновити, тільки скільки треба сюди сил задіяти, щоб вибити противника звідси. Тут же ж в кожній там 5-поверховій будівлі є підвали. Підвали немаленькі. Це все треба буде зачищати.